закуповують військовим амуніцію, інші готують обіди для переселенців, ми тримаємо інформаційний фронт. Кожен українець робить свій внесок у перемогу. Усі ми об'єдналися в боротьбі із ворогом. А чим українським захисникам допомагають дніпряни в тилу, запитаємо у народних експертів. Ми, волонтери, на Великдень усіх пригощали посачками. Мій чоловік зробив пічки буржуйки, 3 штуки, і відправили нашим хлопцям. Він на передову, він зварювальник. Ще що? Ну, кошти перераховуємо, допомагаємо, як можемо. Тобто, ну, особисто тільки надіємося на нашу перемогу. Ні, ми не надіємо, ми віримо в неї. Збирали одяг, але ми не тільки допомагали людям, але ще й тварин, бо ну, про них не можна забувати. Ось збираємо одяг для них, вітаж для них, це теж дуже важливо і потрібно. Привозимо їжу, ліки, воду і вивозимо людей з гарячих точок для того, щоб перечекати цей небезпечний період і дочекатися перемоги. І ми за них молимося, підтримуємо їх духовно. Донатимо волонтерам та ЗСУ. Возимо гуманітарну допомогу, перевозимо з Харкова дуже багато підприємств перевозиться зараз, на жаль. Але ну, займаємось, допомагаємо. Збираємо цю всю допомогу для того, щоб передати хлопцям, щоб вони теж там відчули частинку дому свого. Ну і нашої допомоги. Ми робимо їжу, ми робимо блоки, ми содержимо весь персонал, всі сотрудники отримують зарплату. Мій вклад, то, що я вбираю довірений мені участок. Кожен чоловік на своєму робочому місці, що би він не робив, пусть кажеться незначительним це буде, але це допомагає місту жити, людям жити, піднімає їм настроєння, тому що не дай Бог себе запустити. Город, людей. Нужно поднимать и друг друга поддерживать. Забезпечуємо бойовий дух наших воїнів. Вони знають, що тут в тилу є люди, які роблять все, щоб наші хлопці на передовій не відчували там себе самотньо. Ми їх підтримуємо морально, духовно, будь-чим, щоб ми разом з ними на цьому фронті. Війна для всіх одна, і перемога буде наша спільна.